Один з фільмів міжнародного фестивалю «Дніпро Сінема», що триває зараз у нашому місті, демонстрували сьогодні у Національному університеті. Перегляд влаштували на кафедрі юридичного факультету не випадково. Саме його закінчив герой документальної стрічки Олексій Тищик, доброволець, який загинув у 2014-му під час оборони Донецького аеропорту. Кінорежисер із Закарпаття В'ячеслав Бігун дізнався про цей трагічний випадок і зняв стрічку під назвою «Найближчі до Бога». Фільм вже отримав визнання на кількох міжнародних фестивалях і тепер його бачать у Дніпрі. Мила моя, ти спокусоєдна. Трейлер свого фільму режисер назвав ліричним. Для нього він обрав красиві операторські плани, що дозволяють, ймовірно, підготувати глядача до жорстокої життєвої правди. Вона про те, як молодий чоловік гине на війні. Не витримавши біль, за своїм сином йде життя мати. Залишаються батько, дружина та маленька донька. Це така трагічна історія, дуже відома історія, яка мене зворушила. І десь я зв'язався з Олександром Івановичем, це батько Олексія, і він погодився, щоб я зробив фільм. Вони робили його разом. Два чоловіки, яким треба було висловитися. Одному з приводу глибокого особистого горя, іншому з приводу переживань за всю країну. Тому в фільмі, крім теплих сімейних кадрів спілкування Олександра Івановича з онукою, є зйомки Майдану і навіть кадри з місця боїв за аеропорт. Режисер фільму «Найближчі до Бога» назвав його твором про сімейне жертвоприношення нової європейської війни. Це така історія, така трагедія, вона, по суті, десь уособлює взагалі трагедію України і молодих людей, але разом з тим вона закономірна, адже історично у нас завжди були такі труднощі, в яких ми, по суті, Україна була така розп'ята на такому геополітичному хресті. Сприйняття фільму в студентській аудиторії зворушливе, бо Олексій Тищик саме тут навчався. Його батько сидить зараз в оточенні молодих людей за віком майже таких, яким був син. Тому відмовляється щось говорити, але не міг не прийти. Це був не перший, але один із перших курсів, на якому я викладала. І, до речі, взагалі, якщо згадувати про той курс, то необхідно зазначити, що не один Олексій Тищик з того курсу пішов добровольцем на війну і, на жаль, загинув. Ще був Денис Гаврюшин з цього ж курсу. Є ще один важливий факт, що єднає автора фільму з родиною Тищиків та цією аудиторією. В'ячеслав Бігун також має юридичну освіту. Через це він розуміє процеси, що відбуваються в країні, та гостріше сприймає окремі події. Тому вже 3 роки знімає кіно. На фестивалі «Дніпро Сінема» представлені декілька творів В'ячеслава Бігуна. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.